Світлини захисників Азовсталі показали у Тернополі. Виставку відкрили біля архікатедрального собору. Тут 28 фотографій. Ці кадри зробили самі воїни, розповідає сестра заступника командира полку Азов Богдана Кротевича Сандра. Це мій брат, розруха на Азовсталі, тому що там 24/7 падали бомби авіаційні, звідти з кораблів так само летіли снаряди в цю Азовсталь, яка зруйнована була вщент. Так само, от ви як бачите, брат мій та побратим його на фоні з ракетою, яка влучила. Сандра Крутевич каже, у полоні зараз залишаються майже 2,5 тисячі захисників Маріуполя. Де зараз її брат і що з ним, жінка не знає. Стосовно мого брата і всього керівного складу взагалі ніякої інформації немає, де вони знаходяться, в якому вони стані і що з ними відбувається. По цьому приводу ми намагаємось домовлятися з нашим МЗС, які мають дізнатися, ГУР над цим працює. А стосовно всіх інших хлопців, вони перебувають здебільшому в Оленівці, в СІЗО, і я дуже сподіваюся, що максимально швидко ми зможемо їх повернути завдяки нашому ГУРу. Виставку організувала Асоціація родин захисників Азовсталі. Членкиня асоціації Лілія Ступіна, дружина бійця полку Азов, розповідає, чоловік зараз у полоні і з ним не спілкувалася 2 місяці. Людина надзвичайно сильна і мужня, дуже їм пишаюсь. Тобто зараз він в полоні, дуже його чекаю, і я, і його сім'я, його мати, його сестра. Тому саме тому я зараз тут серед представників асоціації, аби максимально наголосити на тому, що ми маємо їх повернути. Окрім фото з Азовсталі, є світлини захисників, які приносять їхні родичі. Для них встановили окремий стенд. Під час акції також продають речі зі символікою полку Азов. Ми продаємо футболки, листівки, наліпки та шопери. Це усі гроші, які нам віддадуть за це. Це піде на лікування хлопцям, які повернулися та які ще будуть повертатися з полону. Я вирішила прийти, звичайно, підтримати, тому що це герої. Ми можемо зробити лише, це лише малесенька частинка, але якщо ми можемо хоча б малесеньку частинку кожен зробити, я вважаю, що разом все-таки творити добро і добуватися правди легше. Світлини роздивляється Ірина Кір'янова з Маріуполя. Жінка каже, те, що на світлинах бачила на власні очі, там отримала поранення. Ми до останнього в Маріуполі залишались, поки вже місто ще зруйноване. Зараз на Азовсталі мої друзі, родичі знаходяться. Дуже чекаємо їх додому і сподіваємося, що Маріуполь знову буде українським містом. Тернопіль – третє місто, де презентували фотовиставку. До цього були у Львові та Івано-Франківську. Планують показати світлини у всіх містах України. Соломія Строз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.